наполягаю, що реван вже відбувся. Мені це дуже шкода, тому що як один із спікерів Революції Гідності, який по кілька разів в день виступав на Майдані, питання загрози реваншу говорив кожного разу. Кожен раз говорив, що є, і зрештою, це чотири завдання було революції, глобальних завдань. Перше, усунути від влади режим Януковича, єдине, що було зроблено. Але друге завдання було фактично недопущення реваншу диктатури. Третє завдання було зміна системи влади в Україні за час чотирьохрічного і ліквідація наслідків за час чотирьохрічного правління режиму Януковича. І четверте, це було впровадження докорінних змін в українській державі, в українському суспільстві. Ті так звані реформи, про які багато говорять, але жодна з яких не спрацювала. Реванш вже відбувся. І саме бездіяльність теперішньої влади, діяльність, яка не спрямована на підтримку українського суспільства, приводить до незадоволення владою, а відповідно і якби як в помсту через оце велике розчарування, через оті біди, які на нас, як то кажуть, впали в результаті війни, думаю, що певна частина людей буде голосувати за оці реваншистські сили.